пробне зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться 24 та 31 березня 2012 року. Ознайомитися із процедурою проведення ЗНО, попрацювати з тестовими зошитами і бланками відповідей, правильно розрахувати час для виконання тестових завдань. Вам допоможе пробне тестування. Реєстрація на пробне тестування триває на сайті Сімферопольського регіонального центру оцінювання якості освіти www.krimiatest.org.ua з 1 по 30 листопада 2011 року.